У мережі з'явилося відео аварії, що трапилась 14 березня на вулиці Карпенка Карого у Луцьку. 39-річна водійка Міцубісі, повертаючи праворуч, не переконалась в безпечності свого маневру та не надала перевагу у русі автомобілю Рено, який рухався головною дорогою. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Відео моменту аварії оприлюднили на сторінці департаменту муніципальної варти. Транспортні засоби ж зазнали механічних пошкоджень. На щастя, в ДТП ніхто не постраждав. Правоохоронці склали на порушницю адмінпротокол.